жителі міста Сокирани, мого рідного, яке знаходиться на сході Чернівецької області. Одною з самих популярних тем нині в Україні є ціни на нафту та газ. Ціни для українського народу захмарні. Це при тому, що газ та нафта є в Україні. Приблизно деякий час, місяць-два назад, я знімав сюжет, в якому пообіцяв жителям мого міста Сокиряни знайти нафту в місті Сокиряни і стверджував, що вона є. Сьогодні ми знімаємо сюжет під назвою «Півправди про нафту міста Сокиряни». Зразу скажу, нафта в місті Сокиряни є. Команда історичного каналу YouTube Кравцов працювала над цим, і ми зараз показуємо вам варіант номер один сокирянської нафти. Ми знаходимося зараз в яру міста Сокиряни. Район та гора. Район знаменитих сокирянських шахт. Саме тут в середині 80-х років 20-го століття експедиція Камрадська з республіки, з Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки шукала нафту. На той час ця інформація була секретна. Цю інформацію знають зараз дуже мало, обмежена кількість людей в Сокирянах, але для мене, історика Ігоря Швеця, для ютуб-каналу Ігор Кравцьов немає інформації, яку би ми не могли взнати. В середині 80-х років минулого 20-го століття саме в цьому місці, в районі шахт, в Сокирянському яру, на тій горі, геологи з Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки з міста Камрад шукали нафту. Питання, знайшли вони чи ні? Стверджую, вони її знайшли. Так, в цьому місці, на тій горі, в шахтах є нафта. І про це знали чиновники радянські, тодішні партійні радянські чиновники, функціонери міста Сокирян. Про це знали чиновники Сокирянської ОТГ Василя Степановича Равлика. Знали і мовчали. Чому? Хтось не хоче, щоб в Сокирянах була нафта. Не хоче? Чи не знає? Чи приховує? Нафта в шахтах є. І експедиція Камрадська тоді, в середині 80-х, її знайшла. Питання в чому? Чи доцільно добувати нафту в сокирянських шахтах? Ми знаємо, що нинішні сокирянські шахти в районі тієї гори знаходяться, м'яко кажучи, в аварійному стані. Це, м'яко кажучи, пересуватись по ним не так безпечно, а якщо кажучи, небезпечно зовсім. Тому моя думка така, незважаючи на те, що в цьому районі шахт на тій горі нафта є, добувати її дуже важко. Раз. І, напевно, немає сенсу по затратам, по ризику на її добування. Два. До цього висновку прийшли і радянські геологи, радянська експедиція міста Камрад, які в середині 80-х шукали цю нафту. Отже, нафта в місті Сокиряни є. Варіант номер один – шахти та гора. Хоча добувати її тут, враховуючи старі, закинуті, занедбані сокирянські шахти, небезпечно і по енерго, і по матеріальним затратам, я думаю, і недоцільно. Це моя особиста думка. Ми продовжуємо працювати по нафті, команда ютуб-каналу Ігор Кравцов. Будемо її шукати і знайдемо в місті Сокиряни місцину, де добувати нафту можна безпечно, як для міста,
так і для людей, так для оточуючого середовища. До нових зустрічей. З вами був український історик Ігор Шульц.